seeing this? Look how beautiful this sign is. Wow, restore. Don't be indifferent. Слава Україні! Героям слава! Спасибо! Смерть ворогам! Оце село вже дістало, так? Слава Україні! Тому що Порошенко виступав в конгресі, і йому аплодували за те, що він виступав. Тому я пропоную зараз всім нам одновременно Blankets won't stop Putin, щоб люди нас слышали. Давайте! Раз, два, три! Blankets won't stop Putin! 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 Ну да, там можно ставить, знаешь, потом. Светишь, да?